Сьогодні я хочу представити нашого гостя Сергія Проскурню, який тавтологічно не потребує, мені здається, додаткового особливого представлення. Це людина, яка уособлює кращі сторони української культури останніх десятиліть. Це людина, яка має що сказати з власного досвіду, яка хоче сказати про українську культуру, яка творить українську культуру зараз, сьогодні і на майбутнє. Думаю, він про це скаже більше. Отож, в добру путь запрошую до слова пана Сергія Проскурню. Дуже дякую. Добрий вечір. Слава Ісусу, який кожному з нас. І зараз, мабуть, він тішиться, що ми можемо так спілкуватися. Я тут бачу багато друзів і трошки ніяк почуваю себе ніяково. Бо, ну, якби це були тільки от слухачі, там першочки, чи там другий, третій курс, я б вільніше себе почував і більше хуліганів. А тепер тут мені треба якось вже бачити ваші обличчя, і я бачу їх, і трошки, от бачите, хвилююсь. Окей. Зустріч ця не випадкова, тому що з УКУ я поруч і дуже часто разом з моменту інаугурації університету. Тому що мені пощастило бути режисером інаугурації УКУ. Це було 26 тому. І коли ця величава хода підійшла до сцени, яка стояла спиною до оперного театру, як завжди в моїй режисурі сталося чудо і вийшла веселка. І всі аплодували веселку. Для тих, хто не знає Проскурню, скажу кілька слів. Хлопчик з футляром, зі скрипкою, виходить з другої музичної школи на Коперніка і має ще кілька хвилин походити по центру міста для того, щоб батьки на вулиці Устояновича не переживали, куди він дів. І куди цей хлопчик іде? Він взимку в пальтичці, в шапці з вушками і з однією рукавичкою, тому що другу він загубив, і з цим от футлярчиком зі скрипочкою маленькою, восьмушкою, він іде до катедри. І там він бачить снігу голюсінького кам'яного Ісуса, який лежить на гробі. Цей хлопчик, він переживає і думає, як цьому кам'яному Ісусу холод. І, можливо, це один з тих камертонів, які дають відчуття чуттєвості і такої дивної небайдужості до простих речей. Потім, очевидно, були якісь дитячі враження від міста, його історією, культурою, з його багатоголоссям і з його українством, і з тим, що коли ми приїхали вже з вулиці Установича, з підвальної квартири в нормальну хрущовку біля 125-го заводу на Городоцькій, і з'ясувалося, що наша сусідка двірничиха, яка приїхала з села, одержала цю квартирку, і тільки вона протягом кількох років, 6 січня
тихенько стукала в наші двері і дарувала нам баночку з-під майонезу путею. І говорила слова, і в цей вечір ми говоримо зараз сміливо і голосно. Потім на цій квартирі була ще така історія. Цьому хлопчику подарували іграшку гелікоптер. І він вийшов в цей холодний, морозяний двір 28 листопада. Єдиний раз запустив цей гелікоптер. Він політав, впав і зламався. Ну, така авіакатастрофа. І цей хлопчик бере цю іграшку, ходить до її нової квартири, працює радіо, і в цей момент трагічний голос диктора говорить: в авіакатастрофі загинув перший космонавт світу. І цей хлопчик думає, що він винен. Тому що якби не розбився цей маленький гелікоптер, то, можливо, Гагарін теж не загинув. Потім дивовижним чином, через багато-багато років, одне з повернень до рідного міста вже було пов'язано з практикою мистецькою і вже з такими абсолютно серйозними намірами і проєктами. Вже відбулися вистави в театрі Франка, вже відбулися вистави в театрі поезії, які ЦК Компартії України оголошувало дисидентськими і закривало. Вже були з цією виставою, яку заборонили, гастролі в Тбілісі і початок спілкування з Сергієм Йосифовичем Параджановим. І потім була вже «Червона рута», а «Товариство Лева», звичайно, не можна пропускати з усіма його подіями. Потім «Червона рута», і потім «Золотий лев» перший, і потім «Вивих». «Вивих», який для тих, хто не знає, що це таке, а прошу підняти руки, хто перше це чує. Бачите, от з радістю вам можу коротко розповісти. Він був надзвичайно важливим в процесі виборювання незалежності в Україні. Тому що так про себе говорити ми ще не вміли. Можливо, тут відбувся якийсь зв'язок з Енеїдою Котляревською за жанровістю, за характером висловлювання, за мистецьким жестом. І ці вивихи були і в 90-му, і в 92-му році. Потім ми вирішили, що такий жанр і такий характер висловлювання себе вже вичерпав, і треба було займатися іншими речами, і тому я почав займатися проєктами «Українська молодь Христові». І, власне, ми тепер не знаємо, це аудиторія вивиху, чи це аудиторія «Української молоді Христові». Тому що вони насправді були абсолютно тотожніми. І коли на збоїщі біля Воскресінецької гори, там за скансеном, на чолі з Андріаном Ліщем, які тут присутні, студіки, вичистили цей смітник склозаводу, можете собі уявити, яка це була праця. І на цьому полі, яке вони створили, всю ніч
від 12-13 до 80 і плюс років львів'яни і всі, хто приїхав, слухали проповіді греко-католицьких отців з усього світу і слухали «Літо буде мертвого півня». І це вже була нова форма і новий спосіб висловлювання, і потім ми всі йшли пішки величезною ходою до Свято-Юрської гори, і потім було безліч проєктів, які були всі, які благословляв владика Гузар, і всі отці, які брали в цьому участь, і досі от ми зараз, пан ректор прийшов вітатись, і ми говорили про коротко про всі наші оці зв'язки, які і привели потім до нашої співпраці з УКУ. На цьому я цей екскурс закінчую. Це Коломия, 1990 рік, 6 липня, перша публічна греко-католицька літургія от з таким велелюддям. Фотограф знімає з другого поверху Коломийського театру. Ландшафт. Одне з найсильніших вражень від тексту у Юрія Андруховича в мене не від рекреацій, де Павло Мацапура, це Сергій Проскурня, а від його есею «Вступ до географії». Власне, Юрко там надзвичайно точно і влучно говорить про взаємодію ландшафта і душі. Нічого кращого про це я не читав. І навіть я не хочу це повторювати і довго про це говорити, тому що це не тільки проблема нашої території, яка об'єднує і степи, і доли, і яри, і ріки, і озера, і моря, і гори. І тому, перш за все, тому ми такі різні, і нас так багато. Але ще й тому, що він абсолютно чітко окреслює оцю межу між степом і лісом. Лісом долинним, лісом гірським, як між двома цивілізаційними складовими і двома принципами життєдіяльності людини. І тоді ти розумієш, що ландшафт, в якому ти народився, він є після молока матері основним другим чинником формування твоєї особистості. Якщо в тебе міняється щось в житті, в тебе підсвідомо буде нестерпне бажання повертатися туди, де ти народився. Навіть якщо тебе з пологового будинку принесли в спальний район, і ти з свого вікна, своєї кімнати бачиш тільки трубу сусідньої теплостанції, то навіть це, між іншим, було на першій квартирі Івана Малковича. Я йому кажу, як поет може весь час дивитися в вікно і бачити цю трубу? А він мені каже, а ти знаєш, як я з цим борюся? От подивись, в мене на підвіконні мисочка, і там кобили, квасолька така кольорова, яку мені мама передає з села, з Нижнього Березова. Я дивлюсь на ту квасольку. Він створює свій мікроландшафт. А потім я знову приходжу до нього, а трубу пофарбували синьо-жовтий. Я кажу, слухай, це грандіозно, прийшли наші часи.
це був 90-й рік. Він каже, бачиш, ландшафт змінюється. І от, власне, те, що ми дозволяємо собі бачити, на що ми дозволяємо собі дивитися, це і формує нашу суть. Дуже простий приклад кожного з нас він є. Ми подорожуємо, заходимо в чужі кімнати, в чужих готелях або хостелах, або винаймаємо якісь квартирки, або просто їдемо потягом. Ми дивимося, і ми, наше око фіксує ландшафт у всій його яскравості, композиції, філософії, історії, перш за все, які потім відкладається в нашій свідомості і стає ще одним пазлом, який картини загальної, яка і є нашим життям і нашими життєвими враженнями, і тим, що дає нам відповідні відчуття. Це вікно в маленькому готелі на острові біля Атлантичної дороги в Норвегії, де ми знов-таки знімали фрагменти нашого серіалу. І там, де тільки я можу, я фотографую види з вікон тих готелів, де доводиться зупинятися. Часом вони жахливі. Місяць тому в Нікополі за моїм вікном була стіна. Просто на відстані 1.5 метри. А це Норвегія. Ландшафт і ви. Ви щасливі люди, тому що більшість часу ви проводите в оку. І ця територія і географічно, вона, я вважаю, просто тріумфальна, тому що на цьому місці мусила бути зовсім інша будівля. Так що це велика перемога 1991 року, і не тільки в аспекті зміни формації політичної, а й в аспекті того, що ця будівля не була добудована. І вам дісталася ця величезна оаза, і ви її розбудовуєте. І це велике щастя бачити цю траву, ці молоді дерева, центр Шептицького тепер. І я спеціально цю картинку вибрав для того, щоб ви відчули, які ви щасливі. І як вам пощастило. Як ви захищені від бацил урбаністичної зарази. І ландшафт і ми – це такий малесенький розділ, про який довго не буду говорити, тому що в якісь моменти ми об'єднуємося з максимальною енергією і силою. І зараз, коли ми відчуваємо невпевненість в завтрашньому дні, коли нас дуже хвилює наше майбутнє близьке, і коли ми в медіях читаємо ці новини, які мені особисто говорять про дуже сильний відкат в минуле, ми можемо створювати от такі ландшафти. І 24 серпня хода патріотів, хода ветеранів в Києві, в якій мені пощастилося брати участь,
вона стала надзвичайно сильним меседжем, які ми є. І ми ще говорили з хлопцями, а чи всі люди, які зібралися вздовж ходи на тротуарах і вітають військових, чи вони приєднаються до ходи? Очевидно, вони приєдналися, і тому ця хода чи не 2,5 години продовжувала свій рух. Я переконаний, що людей там було набагато більше, ніж нам про це пишуть газети. Отже, ландшафт. Ландшафт – це слово викликає в нас асоціацію з образотворчим мистецтвом, перш за все. Ми згадуємо відразу в нашій уяві якісь улюблені пейзажі прекрасних художників. Ну, для мене, скажімо, це не тільки пейзажі, це ще й такі картини висловлювання. І знову-таки для нашого серіалу я вирішив зробити один такий експеримент, про що ще не знають музеї, картини, з яких я використовував. Ми зараз тільки от зробили це відео, і я хочу їм відправити це в Відень, в Музей історії мистецтва, і в Ватикан, в бібліотеку, щоб вони подивилися це відео і, ну, скажімо так, дозволили мені це все оприлюднити. Тут не даремно от цей годинник, який я сьогодні купив на блошиному ринку біля пам'ятника Федорову. От, це образ часу, сок, як час. Ви потім побачите в цьому серіалі кілька таких сцен, які говорять саме про цю фактуру і про цей образ. Отже, Брейгель написав геніальну картину «Будівництво вежі Вавилонської». Це велике полотно, безліч деталей. А Боттичеллі зробив ілюстрацію до Божественної комедії Данте і зробив зображення, зобразив ці 9 кіл пекла, де малюсінькі мікроскопічні Данте і Вергілій подорожують, і їх там так багато, і Данте, і Вергілія, що це справляє враження абсолютно сюрреалістичного живописного твору. Ця робота дуже маленька. Це дуже маленьке і дуже деталізоване. І я тоді вирішив, що це може бути от так. Чи можна намалювати ландшафт пунктиром? Очевидно, можна. І це відразу, скажімо, нас
приведе до майстрів сучасного мистецтва, до сміливців, які знищують реальність або створюють свою реальність, які протистоять реальності, і твори яких наповнені абстрактними образами, нефігуральними творами. Якщо ми будемо говорити про ландшафт культури, то і тут ми знаходимо два принципи лінії. Є пряма лінія або безперервна лінія, яка може проживати свій малюнок найрізноманітним способом. І є ландшафт культури, зафіксований пунктиром. Відразу треба сказати, що ландшафт української культури, на превеликий жаль, фіксується пунктиром. І тут ми дуже відрізняємося від багатьох країн світу. Ми часом чуємо: країна великої культури. Ми чуємо також такі слова: країна Шекспіра або країна Мольєра. Чи чуємо ми в світі про Україну щось подібне? Чи в світі говорять країна Шевченка? Чи в світі говорять країна Марії Примаченко? Хоча багато явищ культури української дуже відомі в світі і по-різному, але популярні. В чому проблема? І яким чином створюється і підтримується оцей культурний ландшафт? Це малюнок Тараса Григоровича Шевченка. В музифікації зазначено, що це Запоріжжя, але це насправді район Канева. І от та фігурка подорожнього на високому пагорбі дивиться в бік Трахтимирова. Для Шевченка і для нас після нього це дуже важливий малюнок. В аспекті езопової мови. Шевченко був частиною пунктирного малюнка культури. Або пунктирного ландшафту. Можна так говорити? Пунктирний ландшафт. Нас не будуть сварити. Давайте будемо говорити пунктирний ландшафт і лінійний ландшафт. От. Ось мені видається в цьому щось. Він створював ці малюнки під час своїх експедицій в роки, які я називаю Шевченковим фестивалем. 1845-47. Він дуже багато подорожував Україною. І ці замальовки не мають взагалі ціни не тільки як твори його руки, його генія, а як фіксація українського світу, української реальності, українського ландшафту. Коли нас, групу
авторів закону про Український культурний фонд президент Порошенко запросив до себе для участі в церемонії підписання цього закону, склалось так, що багатьом давали слово, і, очевидно, мені теж. І з усього масиву, про що хотілося говорити, тому що можна сказати, що просуванням цього закону я займався з 1989 року. З моменту, коли почав діяти в Україні Міжнародний фонд відродження, і коли приїздив Джордж Сорос, збиралися невеличкі такі фокус-групи, які дискутували з приводу, як це буде працювати і в що це може перетворювати. Це дуже важливий тоді був процес. Ми не знали ще тоді, що так швидко прийде незалежність. Ми не знали, що не буде люстрації. Ми не знали, що це буде комуністично-олігархічна влада. Але ми говорили про те, що мусить повстати інституція вже державна, національна. І такі повставали в тих країнах, які здобували незалежність, виходили з цього соціалістичного табору, і при розпаді Радянського Союзу вони вже були абсолютно готові до нових способів життя, до нової системи адміністрування, до нових принципів. Їх ландшафт культури був більш лінійним, ніж наш. Він також мав дірочки, якісь пунктирні фрагменти, але все одно вони були готові до цього, і в них був надзвичайно великий ентузіазм національний. І от нас зібрали, нарешті президент буде підписувати цей закон. Відразу скажу, невідомо, що буде з Українським культурним фондом через 2-3 місяці. І чи потрапить він взагалі в державний бюджет 2020. І я з того масиву, про що можна було б говорити, з цих емоцій, я вибрав тільки одну тему. Цей фонд потрібний ще й тому, щоб забезпечувати стартапи і робити все для того, щоб припинити відтік талантів з України. Це надзвичайно важлива функція. Тоді, ще й тому, ми зможемо з'єднувати лінії пунктиру в одну лінію. Ми будемо говорити про аспекти тяглості, так? Я розказав бувальщину про двох студентів, які вчилися в одному навчальному закладі, жили в гуртожитку в одній кімнаті. І всі 4 роки так вони жили і вчилися. І один з них був постійним переможцем і лідером, рейтинговим лідером кожного курсу, одержував відзнаки за кожний курс, а другий постійно був на другому місці. І вони просто от це такі друзі, конкуренти. І коли вони закінчили і одержали свої медалі, то постійний переможець цього рейтингового змагання одержав шанс поїхати на підвищення кваліфікації в Італію. І мав стипендію на 5 років. На повному забезпеченні. І він прекрасно розумів, що після цього він повернеться і буде мати набагато більше шансів реалізувати себе,
ніж якщо він туди не поїде. І він відмовився туди їхати. Він сказав, що для нього важливіше – це батьківщина і те, що він може зробити для свого народу. І він не хоче втрачати час, тому що він відчуває, що фактор часу дуже важливий. А другий поїхав в Італію. Я зробив паузу, і Петро Олексійович питає: так хто ж вони були? Я кажу: це був Шевченко і Айвазовський. На очах у Марини Порошенко з'явилися сльози. І от ми можемо говорити про роль особистості в формуванні культурного ландшафту. Я спеціально ще трошки зупинюсь на постаті Тараса Шевченка, тому що це дуже яскравий приклад в нашій темі. Лютий, березень, квітень, травень. 1862 рік. Саме цей факт став важливим чи невирішальним у формуванні українства довкола теми Шевченка, пам'яті його і усвідомлення цієї втрати. В рік його смерті, тобто в дні його смерті, ну, ви знаєте, багато про це говорено, писано, чудова біографія Зайцева, яка була перевидана в Україні тільки один раз, і видавництво зникло, і ми не маємо можливості повторити це. Я думаю, що це обов'язково треба зробити, перевидати цю біографію. Але 62-й рік. Кількість вечорів пам'яті Шевченка і подій довкола цього набуває такої сили, що імперія відчуває, чим все це може закінчитися для ідеології імперської. От в ті дні Шевченко стає знаменом. А в 1863 році Семен Гулак-Артемовський закінчує роботу над запорожцем за Дунаєм, а перед цим більше 800 разів з аншлагами в Петербурзі за його участю в ролі Чупруна іде мюзикл «Водевіль», музична вистава «Москаль-чарівник». І українська мова звучить на повний голос. І все це призводить врешті-решт до заборони української мови, літератури, книгодрукування. Тому що цей процес влада, ідеологія імперії повинна була зупинити. І це ще один доказ чи ілюстрація до теми пунктиру, ландшафт, пунктирний ландшафт культури. Ну, приклади націй ми вже згадували. Країни Шекспіра, Мольєра, ми можемо говорити про німецький театр, ми можемо говорити про австрійських композиторів. Кожна нація, кожна країна має надзвичайно сильні приклади культурної історії.
І при тому, що там всередині міняються політичні формації, все одно нація гуртується довкола тих явищ, які в історії залишають саме знак і відмінність цієї нації, які є лінією ландшафту. Це наша ментальність. Це наша властивість не тільки в людській масі не цінувати своїх геніїв, але ще й знаходити якісь такі парадоксальні образи, які можуть говорити про дві речі. Або ми маємо якесь надзвичайно сильне почуття гумору, або ми все-таки не цінуємо те, що маємо. Між іншим, при всій своїй вивихнутості фестиваль «Вивих» торкався дуже обережно аспектів класичної культури. Тобто ми не зводили з постаментів українських геніїв. Так, пам'ятник Тарасу Григоровичу на стометрівці, він в такій позі, що ми не могли не дати йому в руки пляшку і шклянку. Але він в такій позі стоїть. І в його руки так складені, що це очевидно просто треба було зробити. Ну, це жарт. Крім того, така ілюстрація до його біографії. Чому ні? От зараз, коли ми багато їздимо, я все про серіал наш, коли ми багато їздимо світом і Україною, і можемо порівнювати, в якому стані знаходяться заповідники і музеї, тут серед нас є Михайло Швед, який багато років пропрацював в Міністерстві культури. Він, я знаю, що в нього серце розривалось кожного разу, і зараз він мене дуже добре розуміє, про що я буду говорити. Так не поважати себе, як ми себе не поважаємо, я не знаю, хто може. Мати такі багатства історичні, культурні, і тримати їх в такому захланні – це катастрофа. Це національна катастрофа. Ну, уявіть собі, Туреччина. Місто Чанаккале. Поруч руїни Трої. Це індустрія туризму. Починаючи від того, як вони зробили маршрут туристичний по цих руїнах і куди заборонено вступати, а нам треба було зняти, ми зняли актрису, коли нікого не було, на пандусі, по якому завозили коня. А там не можна ходити взагалі. І Валерія Петрук казала мені: «Сергій Владиславович, що ви зі мною робите? Моя совість буде нечиста. Тут же заборонено, я не можу». І Валерія, ідіть, ви робите це для України і для нашого серіалу. Окей. Межиріч на Черкащині, Канівський район. Одна з перших стоянок мисливців на мамутів. Ви побачите наприкінці нашої зустрічі, ви побачите, а нам вже треба закінчити. Ви побачите, в якому це стані знаходиться. Ключі від цього об'єкту
який дуже схожий зовні на гараж. Тому що він зроблений з металевого, з металевої, ну, з такого, да, да, як? Гофрована бляха, точно. Гофрована бляха. Вони знаходяться в сусідньому кафе. І там є пані Ніна Радько, сестра Сергія Радька, знаменитого Кобзаря і Гончара, і художника. І пані Ніна з трепетом, значить, їде з нами на своєму Запорожці, чи там Москвич, неже, до цього об'єкту, і відкриває, і ми заходимо. І там, значить, всі ці залишки, ці кістки, це фундамент, фундамент цієї хижі. Вони пронумеровані, все дуже гарна археологія. Але там дуже багато дрібних таких шматочків. Знаєте, ніби хтось це взяв там і ну, накрошив цього. І я питаю, а чому? Вона каже, ну, попередня будівля була дуже хисткою, і на цей об'єкт впав дах. І ніхто про це межиріччя і про той мизин, де ще одна стоїть, нічого не знає. А ви уявіть собі, що це батьківщина культури. Це основа ландшафту українського, культурного. Тобто це його джерело. Тому що в мізині знайшли браслет, зроблений з кістки мамута, на якому було перше в світі зображення меандру. 18 тисяч років. А в Межирічі знайшли шматок кістки бивня мамонта, на якому було якесь зображення вискріблене. З'ясувалося, що це перша в світі карта. І по цій карті знайшли всі залишки цього поселення. Будемо говорити про позитивні речі. Я дуже швидко. Україна – один з найбільших культурних донорів світу. Я б навіть сказав, статистично найбільший. Ви самі знаєте ці імена, будь ласка, скажіть мені. Гоголь, Чехов, ще художники, скульптори, Архипенко, так, да. Бортнянський, Березовський, Репін, Ведель, Сікорський. Я вам розкажу цього всього масиву, коротко розкажу довгу історію, якій насправді дуже багато років. Почалася вона в 1862 році в містечку Бобринець Херсонської губернії. І я її досліджував до 1886-7 років, тому що це був, якби, це була кульмінація цього процесу. Це так званий театр Корифею. Отже, в Бобринці юний Кропивницький з підлітком, майбутнім Карпенко Карем, і ще там своїми друзями показали першу виставу «Наталка Полтавка», відомий факт, і одержали за цю виставу дві речі. Перша – це 5 карбованців асигнаціями, за які можна було купити корову. Так. А друга – це бабусі Тобілевичі вимазали дьогтем ворота за те, що Іван пішов на сцену.
А малі, майбутні Садовські і Саксаганські, тоді, значить, в Єлисаветграді були в гімназії, і їм сказали, театр – це погано, бо всім будуть мазати дьогтем ворота. Через 25 років оцих всіх поневірянь і цього жахливого гастрольного життя вони дісталися Петербурга. Садовський писав, я працюю печінкою, тому що серед владного ешелону, серед когорти імперії, ходив список, хто з акторів, в кого і в який день буде обідати. І вони майже 3 місяці не могли зупинити гастролі, тому що з переходом з одного маленького театру в більший, в результаті на сцену Маріїнського театру, збільшувалась кількість глядачів і попит зростав неймовірно. І за вистави в Маріїнському вони вже одержували 5000 карбованців сріблом. Пройшло 25 років. Очевидно, що цей момент став для них дуже сильним випробуванням, і вони пересварилися. Що було далі, хтось знає, але це вже інша історія. Але у мене є гіпотеза, яким чином Марія Заньковецька вплинула на Мерлін Монро. Майстерність її життя на сцені викликало, ну і в більшості акторів цієї трупи Кропивницького викликало неймовірний, знаєте, навіть азарт. Що це? Як це можна пояснити? І на ці вистави приїздив Станіславський з Москви. До відкриття Московського художнього театру було ще 12 років. Між іншим, для тих, хто займається культурологією, дуже раджу займатися порівняльною історією культури. Дуже важливо знати, що в цей час відбувалося в цілому світі, в культурі. Тоді не було інтернету, але комунікації і інформація на той час дуже швидко розповсюджувалися. Дуже швидко. І це все впливало одне на одне. Так от, Станіславський хотів назвати це чим. Ну, оце явище, він хотів його осмислити і визначити. Таким чином почала з'являтися система Станіславського. Михайло Олександрович Чехов з одного боку був племінником Антона Павловича і знав, в яких ніжних стосунках Антон Чехов і Марія Заньковецька, які зустрічалися таємно в Москві в готелі «Метрополь». І Чехов в своєму листі до Марії Костянтинівни написав, якби не ви і не ваша доля, не було б моєї чайки. Тому що Ніна Заречна – це Марія Заньковецька. А з другого боку, він, Михайло Чехов, був одним з найбільш продуктивних учнів Станіславського. Тому що він не взяв систему в якийсь момент тільки характерний для цього періоду його наукової праці і практики режисерської. А він бачив це в розвитку. І він на цьому побудував цілу школу свою акторську. І Чехов втікає від більшовиків в Америку. В Голлівуді створює школу,
які вчаться генії американського кінематографу. І через Тиньковецького, Станіславського, Чехова американські артисти займаються чи вивчають органіку і набувають тих інструментів і тих технологій акторської творчості, які роблять їх абсолютно виразними, реалістичними і правдивими. Тому що про Заньковецьку всі говорять, що вона абсолютно органічна, вона правдива. Це зрозуміло. Пропускаємо. Хто вороги народу? Філософи, поети, письменники, частково музиканти, їх розстріляно найменше. І, очевидно, люди театру. Драматурги, режисери, почасти актори. І от 1937 рік, він же, знаєте, він був і в 1708-му, фінал Полтавської битви і після цього зачистка українства. І при знищенні Запоріжжя і ще в багатьох-багатьох випадках от таким чином зовнішні фактори коригували наш ландшафт культурний, і тому саме він і такий пунктирний. І мені про це дуже прикро говорити ще й сьогодні, в день загибелі Василя Стуса, який так само є надзвичайно яскравим прикладом і зразком в розкритті теми культурного ландшафту. Людині, яка могла кілька днів, стоячи в супервузькому карцері, витримати це і в цей момент по пам'яті перекладати Рільке, а не вмирати в клаустробічному психічному неврозі. Тому ландшафт – це ми. Я не знаю точно, як німецькою це звучить. Переклад ви знаєте цієї фрази, так? Людина є те, що вона їсть. В нашій ситуації людина є тим, що вона бачить, який ландшафт формує її свідомість, і перш за все культурний ландшафт, і не тільки краєвид за вікном. І що вона дозволяє собі бачити, і на що вона закриває очі. Це і роки вивиху, і багатьох червоних рут, і нашого фестивалю «Мистецьке Березілля», і багатьох-багатьох подій мистецького культурного життя, як, наприклад, «Київ Мюзик Фест», чи львівські музичні фестивалі, чи театральні фестивалі, які з'являються, зникають, деякі залишаються, деякі ніші відкриваються, з'являються нові фестивалі. Мистецьке Березілля зникло, з'явився Гогольфест. Про це можна теж дуже довго і багато говорити, але чи можемо ми довго існувати в позиції розтяжки і бути ногами в різних історичних епохах? Чи все-таки нам треба або ногу одну відрубати,
або відштовхнутися від цього старого ґрунту. Я маю на увазі, перш за все, те, що можна назвати вульгарною ідеологією, цензурою, самоцензурою. І чи можливо в культурі люстрація? Це теж дуже важливе питання. Ну і врешті-решт приходить момент, коли 75% від 49% тих, що брали участь у виборах, роблять вибір. І журналістка BBC визначає це як зміна мистецьких формацій, мистецьких жанрів. Закінчується епоха хоралів. А знаєте, чому вона це сказала? Тому що церемонія вручення бойових прапорів на трьох останніх парадах президента Порошенка відбувалась під музику хоралу Бортнянського. А всі думали, що ми взяли якусь голівудську музику і казали, у вас взагалі дозвіл є на використання цієї музики? Вона, здається, ми чули її в якомусь там фільмі американському. Ні, це український композитор. Ну і приходить епоха попси. І тоді «Славень» стає найпопулярнішим хітом. А тепер питання з роману Чернишевського. І в його романі Віра Павлівна, а хто читав Чернишевського роман «Що ділать»? Хто не читав, можете не піднімати руки. Я дуже раджу почитати цей текст. Надзвичайно. Він дуже важливий, в тому числі і для української людини. Тому що Віра Павлівна з її карими очима, чорними бровами і, як пише Ніколай Чернишевський, вона явно була з Малоросії. Вона дуже важливий в історії української культури персонаж. Між іншим, Чернишевський писав цей роман в Алексеївському равеліні Петропавловської фортеці, там, де Шевченко написав свій цикл віршів, серед яких садок вишневий коло хати. Уявіть собі, він сидить у в'язниці, у Алексеївському равеліні, з якого декабристів повели на страту, з якого просто на страту забрали, і пише там цей феноменальний ландшафтний пейзажний вірш.